Чи можна втратити субсидію через поганих сусідів? Можливо, десь людина щось неправильно зрозуміла. Як Мінсоцполітики може контролювати субсидійованих? На сьогоднішній день практично закінчено смикання баз даних. Міфи і правда про відмови в субсидії. Дізнаєтеся за мить. Отримаєте ви субсидію чи ні, залежить від ваших сусідів. Інспектори ходять і розпитують їх, як ви живете, чи не занадто розкішно для того, хто хоче знижку. Така інформація шириться інтернетом. В управлінні соцзахисту від чуток відхрещуються. Ні, це абсолютно недостовірна інформація. Тобто це просто міфи. Можливо, десь людина щось неправильно зрозуміла. Не ходять і не будуть ходити. За словами представників управління соцзахисту, зараз отримати відмову на субсидію важко. Допомагають усім. Всі обмеження, які були раніше, що стосуються майнового права, вони всі зняті. Лишилася всього одна причина, через яку людина може не отримати або втратити знижку. Але дуже суттєва. Це придбання майна, що перевищує 50 тисяч гривень або одноразова оплата послуг на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. І ось тут починається найцікавіше. Ви можете подати заявку на отримання субсидії на спеціальних умовах і довести, що все одно потребуєте знижки. Однак саме тоді доведеться відкрити двері домівки для інспекції. Рішення комісії виноситься тільки на підставі акту обстеження матеріально-побутових умов проживання. Отже, в зоні ризику ті, у кого помітили покупки на понад 50 тисяч гривень. Наприклад, гараж, побутову техніку, свіжий ремонт або просто пластикові вікна. Щойно це побачить інспектор, вирішить, що субсидія вам не дуже то й потрібна. Є ознаки того, що відмов таки стане більше. Мінсоцполітики повідомило, цього року на субсидії виділили понад 40 мільярдів гривень. Наступного буде ще більше – 52. Хіба це погано? Так стверджують експерти. 40 мільярдів гривень були розраховані на цей рік на 4,5 мільйона сімей. По старым тарифам, по тем, которые были в том отопительном периоде. Сейчас предусматривается 52 миллиарда гривен, но уже не на 4,5 миллиона семей, а на 9 миллионов семей. И не по старым тарифам, а по новым, которые вырастут в 2,2 раза. То есть обычная арифметика говорит о том, что этой суммы не хватает. І ось це може змусити управління соцзахисту стати більш розбірливим у наданні субсидій. Будуть іскатися любые основания для того, щоб чоловіку відказати в начисленні субсидії. Наприклад, шукати інформацію про приховані доходи людини. Так і до сусідів почнуть ходити. Зараз є цілий ряд можливостей для отримання інформації. Наприклад, людина може займатися якимось бізнесом, який вона не декларує, який вона не сплачує податки. Це можуть бути, наприклад, якісь продажі через інтернет, де вказані її відомості, контактні дані. Людина може продавати навіть продукти з якогось свого власного виробництва. І вже скоро субсидовані не сховаються від пильного ока Мінсоцполітики. На сегодняшний день практически закончено смыкание баз данных Министерства финансов, Минсоцполитики и Национального банка. Якщо це станеться, то міністерство буде мати всю інформацію про ваші статки та витрати. И в том случае, если вы, например, превысите разовый платеж в 50 тысяч, либо будет видно, что вы задекларировали, обратились за субсидией и сказали, что зарабатываете немного, там, 3000 гривен, но в месяц потратили гораздо больше, опять же, с помощью банковского платежа, то тогда вполне вероятно, что у государства будет основание для отказа в субсидии. Обдурити систему не вдасться, будуть докази. Тож і гроші держави залишаться в скарбниці або потраплять до тих, хто, на думку соцслужб, потребує їх більше. Анжеліка Брушневська, Дмитро Корнієнков, «Ранок з Україною».